це кашель. І поки в легенях є густе мокротиння, він може жити тут і вдень, і вночі. Без перерв і вихідних. Щоб боротися з мокротинням і кашлем, прийміть АЦЦ з першого дня кашлю. Формула прямої дії дозволяє АЦЦ розріджувати мокротиння і допомагає швидко виводити його з легенів. Одна таблетка на день, щоб кашель не заважав вам жити. АЦЦ з першого дня кашлю. Продукція компанії Sandoz.